Протяжність ремонтної ділянки 470 метрів. Площа виконання робіт 5199 метрів квадратних. На цей обсяг робіт передбачені кошти 1 млн 994 тисячі 899 гривень. Підрядником у нас виступає шляхово-будівельне управління 56. Обсяги робіт, які передбачені планом робіт виконати на даній ділянці роботи, це суцільне перевлаштування покриття асфальтобетонної сумеші асфальтоукладником, виправлення бортів із виконанням пониження на пішохідних переходах для руху для маломобільних груп населення, вирівнювання плит з люками, демонтаж і монтаж кількості 33 штук і дощоприймальних щиток.